Співробітники управління Держпродспоживслужби у місті Хмельницькому за участю працівників поліції міста проводять профілактично-роз'яснювальний рейд з закладами швидкого харчування. Держпродспоживслужба міста Хмельницького проводимо рейд з журналістами по фастфудах. У закладі швидкого харчування, що знаходиться на Проскурівській, не виявили усіх необхідних документів. У продавця не було з собою медичної книжки. Вона вдома. Паспорт вдома, це все вдома, бо я не знаю, на що воно мені тут. Хмельничанин Андрій Жук розповідає, що фастфуд купує саме тут. Ну раз в тиждень десь купую. Ті, хто повтікали, то вже не довіряю. Це витяг з реєстру платників податків. Ще є реєстр операторів потужності харчових продуктів. Ви не знаєте, що таке є, так? Давайте кажіть нашим словам. Вашим словом. От є передбачено законодавством державна реєстрація. Ви знаєте, почитаєте цю пам'ять. Так, добре, дякую. Тут крім того, що ви мали це зробити, ще передбачено відповідальність. Заклад швидкого харчування, що знаходиться на Львівському шосе, не зареєстрований у Державному реєстрі потужностей операторів ринку, який формує управління Держпродспоживслужби міста Хмельницького, тобто працює неофіційно. Відповідно до статті 25 Закону України про основні принципи та вимоги до безпечності та якості харчових продуктів, за таке порушення передбачений штраф. Відповідно до цього реєстру ми плануємо і проводимо вже тоді відповідні перевірки планові. Якщо особа до цього реєстру не внесена, вона несе відповідальність порядку 20 тисяч гривень штрафу. Крім того, вона не може здійснювати таку діяльність. За словами Сергія Качана, у закладі також неналежним чином оформлена товарно-транспортна документація та відсутній рукомийник. Ще не запаслися час, у мене тут мало місця, якби я думаю, де його краще поставити. Отак. Обіцяю, він буде. Після проведення рейду заступник начальника управління Держпродспоживслужби у місті Хмельницькому Сергій Качан каже, що у всіх перевірених закладах швидкого харчування виявлені порушення. Практично в 100% виявлені якісь недоліки, такі чи інші. Немає дозвільних документів на здійснення даної діяльності, немає дотримання гігієнічних вимог, немає документів, які підтверджують походження, якість і безпечність тої сировини. Взагалі не дотримується в деяких випадках будь-які елементарні санітарні умови, немає медичних книжків персоналу і таке інше. Дільничий офіцер Хмельницького відділу поліції Михайло Куїч каже, за зафіксовані правопорушення підприємцям загрожує штраф та конфіскація. Ці порушення проявляються у відсутності дозвільної документації, так і санітарної дисципліни. Покарання за такі зазначені види правопорушення становить штраф у розмірі до 34 тисяч гривень. З конфіскацією усього приладдя та інструментів. В подальшому, у разі не усунення зазначених сьогодні недоліків, з поліцією будуть взиватися всі передбачені законодавством заходи щодо недопущення вчинення означеного виду правопорушень. За словами начальника управління Держпродспоживслужби у місті Хмельницькому Сергія Качана, до 30 серпня в обласному центрі створять робочу групу, яка планово перевірить решту закладів харчування міста. Ірина Хижа, Олександр Горішевський, новини Поділля, Центр.